З ідеальним голосом склалась непроста ситуація, і Іване Кендрік трохи побільшало вільного часу. Дірка не чекає, поки їй принесуть цікавий сценарій на блюдці, а сама проситься у бажані проєкти. Про один із них поговоримо детальніше у наступному сюжеті, де ви також дізнаєтесь про козирі Стівена Спілберга. Якщо гора не йде до Магомета, то Магомет йде до гори. Ані Кендрік, схоже, дуже кортить потрапити до кіновсесвіту Марвел. І вона вирішила не сидіти, склавши руки, а діяти. Брат надіслав мені комікс про дівчину-білку. Він впевнений, що я маю її зіграти. Немає уявлення, що там ще вміє дівчина-білка, крім того, як бути наполовину твариною. Але мені ця роль під силу, розповідає актриса. Анна не в курсі, ми їй підкажемо. Серед здібностей Дорін Грін, або ж дівчини-білки, супергуманність. Вміння в розпал суперечки увірватись в епіцентр подій і почати всіх мирити. Також вона може спілкуватися з білками і в якості потреби кличе їх на допомогу. Персонаж доволі відомий, але поки що у нього не було жодних шансів на появу у кіновсесвіті Марвел. В будь-якому випадку, якщо у кінобосів виникне бажання зняти фільм про дівчину-білку, перша кандидатура на головну роль у них вже є. Зовсім не на такі результати розраховував Стівен Спілберг, коли працював над фільмом «Великий дружній велетень». Фентезі стартувало на батьківщині доволі невдало. За дебютний вікенд зібрало лише 23,5 мільйони доларів при бюджеті у 130. Невже Спілберг здає позиції, питають кіномани. Чекайте, списувати режисера з рахунків рано, тим паче, що це тільки початок, далі ситуація може змінитись. Ну і в будь-якому випадку у Стівена є козир у рукаві. Він вже планує наступний проєкт, над яким знову попрацює з Пітером Джексоном. Звісно, більшість одразу ж подумала про сиквел пригод Тінтіна, але ні, йдеться про інше. Інформація з перших вуст. Джексон тривалий час був зайнятий на зйомках «Хобіта», а зараз він працює зі мною над новим, поки секретним проєктом. Щойно ми завершимо над ним роботу, візьмемось за Тінтіна. Як бачимо, козирів цілих два. Що ж, чекаємо подробиць.